Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо оповідати про лютеранських пастирів Харкова, чиє служіння пов'язане із пасторатом на Гоголя 2. Стосовно пастирів, які були тут у 20-30-х роках минулого століття, перед ними постав вибір – чи проповідувати в умовах переслідування, чи слідом за багатьма парафіянами емігрувати. Минулого разу ми оповідали про одного із пастирів, який обрав другий шлях і опинився у Східній Прусі. Цікаво, що за 400 років до цього на цих землях був Тевтонський орден. І 1523 року великий магістр ордену Альберт Бранденбург-Ансбахський зустрівся із Лютером і запалився ідеями реформації. І 1525 року він перетворив орден на світську державу і ввів вперше в історії людства офіційну релігію лютеранства. Далі на схід розташовані міста Рига, Ревель, нині Таллін, і Дерпт, нині Тарту. Ще 1523 року Лютер писав до християн цих міст послання, і тут реформація також перемогла дуже швидко. Пізніше ці землі війшли до складу Російської імперії як Остзейській губернії із їх лютеранським населенням. Ще одним важливим лютеранським регіоном Росії стало Поволжя, куди 1762 року своїм маніфестом Катерина ІІ запросила німців-колоністів. І на 1770 їх вже було тут 25 тисяч, дві третини з яких були лютеранами і складали більше ніж 100 парафій. Далі ми передаємо слово єпископу Німецької Євангельсько-Лютеранської церкви в Україні Павлу Шварцу. Пауль фон Кульберг народився в Естонії. Він був так званим остзейським німцем з позиції Російської імперії. Він закінчив там університет у Дерпті, нині Тарту, де вчилося практично все духовенство лютеранське Російської імперії. І багато інших пастирів походили з Естонії чи із Латвії. І от ми також говорили про Олександра Альтхаузена, який народився у Харкові, унікальне місце для народження для лютеранського пастора, і емігрував до Латвії якраз в 32-31 році і помер там в 35-му. Що ви можете сказати про країни Балтії або колишні республіки Совєтської Прибалтики в плані от розвитку лютеранства і саме, зокрема, їх долю в 30-х роках і після окупації Радянським Союзом? З трьох республік Прибалтики, тобто з Литви, Латвії, Естонії, про таку значний вплив лютеран ми можемо говорити тільки в Латвії і в Естонії, тому що Литва в більшості є католицька, там невеличка лютеранська церква була раніше і далі є відносно невеликою. Натомість, якби в Латвії ми бачимо церкву, яка кількісно порівнювальна до католицької церкви, тобто там пропорціонально католиків і лютеран майже така сама кількість, Естонія ж в більшості є лютеранською. Ну, на сьогоднішній час, звичайно, потрібно брати до уваги, що Естонія є досить секуляризованою країною, але все-таки головною церквою цієї держави є лютеранська церква. Історично ці церкви мали великий акцент німецький, тому що тут вже була мова про остзейських німців, дякую. Але тут також питання завжди виникає, чи остзейські німці були німцями, чи вони вже були естонцями, чи латвійцями, чи тобто латишами. Питання, ким вони себе вважали насправді. Бо остзейські німці – це німці, які могли перебувати на цій території декілька століть. Тобто, фактично, вони вже стали частиною цього суспільства. Звичайно, після Другої світової війни велика кількість німців виемігрувала разом якби, з німецькими військами, які відходили, вони виїхали. І тому незначна частина їх залишилася на території Прибалтійських республік. Але це також дало деякі зміни в самій якби, латвійській і естонській церкві, тому що вони стали більш латвійськими, відповідно, і естонськими. Втратили той німецький елемент, який був у них до тих часів.
Ці церкви досить цікавими також своєю літургією, тому що вони відрізняються від інших регіонів Російської імперії чи церкви, які пов'язані з Російською імперією, тому що вони мали, власне, цей скандинавський вимір літургії, також єпископства, пасторства, це трішечки інша теологія, але насамперед інші традиції та літургія, більш близькі до, наприклад, до фінської моделі. І про ці держави, і про ці церкви можна говорити дуже багато. Там було багато цікавих і видатних особ. Для всієї Російської імперії, власне, Естонія, точніше, якби університет в Дерпі чи в Тарту, був таким визначним університетом, тому що фактично він давав пасторів в більшості для всієї Російської імперії. Хоча, звичайно, були ще інші місця, або такі, як в припадку пастора Розенштрауха, де пастори самі давали освіту іншому пастору. Але зазвичай університетська освіта, власне, була там. І цей університет до сьогоднішнього дня має теологічний факультет. Тобто він пережив цей час. Під час комуністичних часів, звичайно, як і інші церкви і лютерани відчували певне гоніння чи утиски, але і так це було набагато якби, краще, ніж в інших регіонах. Це було пов'язано з тим, що там лютерани були частиною того етносу, в якому вони проживали. Тобто їх не можна було просто так кудись всіх вивезти, вигнати в іншу країну. Вони були частиною цієї країни. Традиційна релігія регіону, та, да, та, і відповідні преференції традиційні. Знов таки, Пауль фон Кульберг, він довгий час служив німецьким лютеранам Поволжя, будучи з Естонії. А от пастор Карл Крамер, який служив в 900-х, 10-х, навіть більше роках у Харкові, народився на Волці, закінчив той же Дербський університет, потім кілька років служив на Волзі, зокрема в Царицині, і після чого був покликаний до Харкова. Яка була доля от саме лютеран Поволжя, якщо от у нас звучить цей регіон теж в контексті біографії харківських пастирів? Потрібно розуміти, що цей регіон був, напевно, найсильнішим релігійним таким лютеранським регіоном у Російській імперії. Це пов'язано з великою кількістю також лютеран, які перебували в цьому регіоні, лютеран-німців, але також пов'язано з тим, що там були такі досить активні пітистичні групи. Коли приходить революція і всі інші події, пов'язані з ними, напевно, завжди варто, якщо ми говоримо про лютеранську церкву і про німців, починати навіть не з революції, а ще з Першої світової війни. Тому що ситуація змінюється досить сильно вже під час Першої світової війни, коли ворогом Російської імперії є Німеччина. І це призводить до того, що частина емігрує, виїжджає до Німеччини, або частину когось переселяють в інші регіони, як неблагонадійних. Так, наприклад, було у випадку Харківської громади і деяких харківських німців. Можливо, подібна ситуація була також і з німцями Поволжя. Пізніше, звичайно, цей процес комунізації, тобто переслідування релігійних, він також призводив до того, що закривали церкви і не давали можливість зустрічатися, не дивлячись на те, що це був етнічний регіон. Угу. Іноді це навіть було ще в мінус, тому що якби переслідували не тільки за релігію, але також за етнос. Бо це німці, вони не наші, вони чужі, і відповідно якби було додаткове гоніння. І яка частина якби була переселена в інші регіони, також якби досить важко пережили німці, напевно, Другу світову війну, тому що під час війни їх фактично вважали завжди зрадниками, навіть якщо когось не депортували, то вважали якби зрадником тільки тому, що ти є німцем. Чи ти зробив щось, чи не зробив щось погане, ти вже був зрадником своєї держави. І навіть якщо німець трапляв, наприклад, до армії або до якихось груп, які допомагали якби армії, наприклад, як говоримо про труд армію, зазвичай, власне, туди німці відправляли, то вони там зазнавали досить часто кривди від інших народів за той факт, за свою національність. І після оцього періоду Радянського Союзу релігійних груп на Поволжі не залишилось так багато. Хоча відносно до інших регіонів Російської імперії, наприклад, порівнюючи до українського регіону, де майже повністю зникли якби, німці і лютерани, після Другої світової війни, це пов'язано
з війнами, зі знищенням, з депортацією примусовою, але також і з еміграцією. Наприклад, на Бессарабії ми бачимо, власне, якби еміграцію якби, завчасу. То це призвело до вилюднення. То там ще якісь якби, громади залишились, плюс частина з них посилила громади в Сибірі. Угу. І таким чином якби, лютерани пережили якби, Радянський Союз в Сибіру, в більшості і в Казахстані. Казахстані. Ну і також німці по Волжі мали до Другої світової війни автономію, яку втратили, так? Так, так. Угу. І теж була ж депортація, здається, в вашому календарі навіть є день, цей сумний день депортації німців з Поволжя в Україні. Це, здається, останні дні серпня 41-го року. Так, це дні загальної депортації. Єдине, що там завжди підкреслюють, що депортація в Криму була в інші дати. Угу. А так, то загальна депортація – це кінець серпня. На цьому сьогодні ми завершуємо. Наступного разу сподіваємося оповісти про дві німецькі землі, де опинилися ще кілька харківських пастирів-емігрантів. А вам зичимо, щоб милість Божа оточувала вас і берегла серед негараздів всього світу, даруючи радість у Христі. Запрошуємо на служіння до Лютеранської церкви. Amen, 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 alleluia, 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah.